займу. Так, слухаю вас. Добре, тоді тоді починаю. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Микола Волохов, його позивний Абдула. Він є керівником підрозділу «Терра». Пане Микола, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні. Вітаю вас. Героям слава. Тож, трошечки хочу розпитати вас про Херсонщину. Ми бачили, що саме підрозділ «Терра» опублікував такі відео, як саме розвідувальний підрозділ ваш супроводжує наступ Збройних сил України, але при цьому маю зробити маленьку ремарку, процитувати тут журналіста з Херсона Костянтина Риженка, який, як і всі українці, як і всі херсонці, дуже переживає щодо контрнаступу, не хоче, щоб ми нічого зайвого говорили. І він пише, якщо зараз хтось щось, якщо цензурно сказане, прокляну до кінця життя, щоб не стояв і соски не тверділи. Тому ми дуже обережні, звісно, в тому, що ми говоримо. Але що ми можемо сказати про ворога на Херсонщині? Що ви про нього там зрозуміли? Дивіться, по-перше, щодо того відео, яке ми викладаємо, і щодо того, щоб ті відео або та інформація, яка взагалі з'являється в мережі, щоб вона не надавала жодної корисної інформації для ворога. Оскільки я командую розвідувальним підрозділом, то скажу вам так, всі відео, які ми викладаємо, проходять жорстке цензурування, звідти вирізається все те, що може бути корисним, і лишається все те, що може бути лише для них деморалізуючим і тим, що буде піднімати бойовий дух української армії і української нації. Це по-перше. І по-друге, так вам скажу, що всі ці відео, вони відбувалися трошечки в інший час, ніж ви їх дивитесь, тому, власне, корисного для ворога звідти зовсім нічого. З приводу ворога на Херсонщині, що я хочу сказати? Позиції в них досить непогані. Але, як ви могли бачити з відео, і того, що я можу розповісти, що ми їх розминаємо, наша артилерія працює дуже гарно, цілі вражаються щодня. Особисто я спостерігав знищення близько 20 цілей артилерією, вогнем з коригуванням. Вогонь дуже точний. І я вірю в те, що скоро їхня лінія буде достатньо розм'якшена для того, щоб здійснити той прорив, про який всі так довго говорять. Знову ж сказати, коли це буде. Я не знаю, аби знав, то все одно вам би не сказав. Та і правильно, і правильно. Ми б не могли. Ми б таке ніколи не транслювали в ефірі. Добре, ми ж пам'ятаємо про те, що дійсно є різні повідомлення про те, до чого готується ворог на Херсонщині. З одного боку, ми точно собі розуміємо, що якщо Путін там щось таке проголосив, що це нібито Росія, оці фейкові референдуми нібито провів, то звісно, що там є такий наказ, звісно, триматися до кінця. Оце як було за часів Сталіна. З іншого боку, також ми розуміємо, що все-таки, як і на Харківщині, як і на інших ділянках, у ворога має спрацювати оцей інстинкт самозбереження. Тож, що ви знаєте, у них є наказ триматися до кінця, незважаючи ні на що, або все-таки ми можемо, за якимись ознаками побачити, що все-таки вони готові рятуватися? Що я вам скажу? Звичайно, вони готові бігти, готові рятуватися. В першу чергу, тому що це москалі. Вони прийшли на нашу землю, я впевнений, і те, що я знаю з перехоплень, що вони абсолютно не відчувають якоїсь, життєвої потреби, яку відчуваємо ми, стояти тут до кінця, вмирати за цю землю. І вони, звісно, вони готові бігти. Для них це просто армія, це просто накази, які їм надали. Якщо вони мають можливість бігти, вони біжать. Якщо вони мають можливість піднімати білий прапор, вони його піднімають. Просто ми за цим спостерігали, як при, скажімо так, розвідці боєм навіть на самих штурмових діях їхні позиції піднімали білий прапор, намагалися здатися. Не завжди вдало, тому що це війна.
Що стосується наступальних дій, вони біжать. Я не відчував від них якоїсь, скажімо, надстійкості або якоїсь надмотивованості, або принаймні бажання такого, знаєте, суто як військові, виконати наказ будь-якою ціною. Тому трішечки більше надавити, бо я вам так скажу, що українські збройні сили ще не показали далеко і частини свого потенціалу на Херсонському напрямку, що можна з ними зробити. Я певен, що вони побіжать, і ми відгонимо їх до Херсону як мінімум, а там уже подивимось. Добре, а от кого саме ви там бачите з окупантів? Чи це росіяни, чи це оці малі народи, знаєте, там буряти, чеченці і так далі? Чи це так звані ДНРівці, ЛНРівці? Чи бачили ви чмобіків вже на Херсонщині? Ну там ми можемо говорити про південь України. Ну, давайте із цікавого, що я розкажу. Бачили бурятів через об'єктиви оптики наших дронів. Є досить потужна оптика, яка дозволяє побачити фактично обличчя. Бачили бурята в білих тапцях, який вилазив з окопа і намагався з автомата Калашникова стріляти по дрону на дистанцію більше 1 кілометра. Дуже смішно це виглядало. Я думаю, що ці білі капці на ньому дуже символічно були вдягнені, тому що це якраз була та позиція, в яку ми коригували вогонь танку, а потім САУ, попали багато. І я гадаю, що в цих білих капцях його звідти і вивезли. Що стосовно того, що чутно по перехопленню. Я гадаю, що росіяни на всіх напрямках мають певні змішані контингенти, але здебільшого вони все-таки використовують те, що ми називаємо цими малими народностями або якимось жителями сіл. Тобто я не чув людей з чітко московським акцентом, так, щоб вони прям акали, я сказав, що це москвичі. Тому вони користуються, безумовно, скажімо так, людським ресурсом периферій своїх. Зрозуміло. Ну ми також розуміємо, що в них з того боку, так, окупантів є також розвідувальні загони, і ви вже згадали про ті перехоплення, які можна почути. От ГУР, мені здається, декілька днів тому публікував таке перехоплення. Там була досить довга така бесіда двох якихось, чи то росіян, чи то хто це були. Коротше, і вони говорили, по-перше, вони говорили про те, що дійсно, українці, укропи, так, як вони ефективно працюють, і як неефективно працюють їхня сторона, що вони можуть бити по своїх, тобто там вони б'ють десь вперед, і по своїх власних окопах, знаєте, типу, чи коли вони там надсилають якісь координати, і що от вони потрапляють десь там в кілометрі чи в 2 кілометрах від тієї точки, яку там щось вони передають. Що ви можете про це сказати? Все-таки, ми маємо розуміти, що в них також, є засоби. Ну, дивіться, давайте почнемо від, скажімо так, більш конкретного до більш загального. Щойно спостерігали ворожий танк, який вів вогонь, стояв на вогневій позиції, вів вогонь по власним позиціям. Ми навіть певний час не коригували по ньому вогонь, тому що, в принципі, він робив гарну справу, скажімо так, богоугодну справу, наближав українську перемогу. Ми, посміхаючись на це, дивилися. Потім, звичайно, його звідти прогнали, тому що мало зараз перенаведеться по нашій піхоті і ще, не дай Боже, попаде. Що стосовно роботи артилерії на Херсонському напрямку, я би, скажімо так, хоча, звичайно, моя думка суб'єктивна, але намагаючись об'єктивно на це дивитися, їхня артилерія працює просто в десятки разів гірше. Чим це зумовлено? По-перше, мотивація. Що відчувається в їхній роботі бажання відстріляти боєкомплект і пошвидше звідти звалити. Пов'язано це з тим, що їхні артпозиції часто знищуються, і там вони з цього приводу досить серйозно переживають. Що стосовно їхніх засобів, чи є в них засоби для коригування, чи могли б вони працювати так, як ми? На жаль, що так. На жаль, що могли б. Тому що в них є і дрони, в них є і крила для розвідки,
Але те, що ми спостерігаємо, ну це повна фігня. Це робота по плановим цілям, по яким вони дуже рідко попадають, вибивають просто божевільну кількість БК, і це викликає, як правило, тільки посмішку, коли ти спостерігаєш за влучаннями в 500 метрах, кілометрів від цілей і чуєш по перехопленню, що ребята, дуже хорошо, повторіть. От. Тому моє враження таке, що їхня артилерія неефективна, тому що в першу чергу не мотивована. Ну, не відчувають вони за собою якоїсь правоти, можливо, і бажання щось досягти якихось результатів. На відміну від нашої артилерії. У нас кожен постріл, кожне влучання – це свято, що для коригувальників, що для командирів артилерії, що для розрахунку або САУ. Це дійсно так. Пане Микола, а от чи змінили щось оці іранські безпілотники? Ми зазвичай все-таки їх бачимо в мирних містах. Ми бачимо, що Запоріжжя обстрілюють, чи Миколаїв, чи на Київщину, чи на Сумщину можуть вони прилетіти. А от на фронті, чи ви їх бачите? Ну, тому що зараз же повідомляється, наприклад, про те, що Іран там, ну, нібито буде постачати ще більше цих шахедів, так, там ще є інші назви. Тож, які проблеми вони для вас створюють? Особисто для мене ніяких проблем не створюють. Я певен, що мої позиції там, де знаходжусь я та моя команда, вони не бачать, вони про них не знають, тому особисто для мене ніяких. Якщо говорити про фронт, то так, мабуть, це створює певний тиск психологічний і іноді може змушувати, скажімо так, відчувати бойовий стрес і працювати там трошки швидше, можливо. Ну, коли ти чуєш повідомлення, що вони десь злетіли, а ми знаємо, коли вони взлітають більш-менш. Але, бачите, для них, як я гадаю, це інструмент, скажімо так, підсилення такого терору, те, що вони робили своїми ракетами, але ракети дорогі, ці штуки трохи дешевші, ну, не трохи, а сотні разів дешевші. Особисто я не відчуваю від цього зайвої напруги. Ну, треба хвилюватися, це не якась уберзброя, яка все знищує, все влучає. Так, вона може знищити автівку, там навіть з танком або з САУшкою домовитись, у них вже є великі проблеми. Не кажучи вже про те, що наш РЕБ з ними ефективно бореться, не кажучи вже про те, що наші засоби ПВО їх збивають. Цього не варто боятися, як чогось такого, що може дійсно змінити хід війни, а війна, от як бачите, йде до того, що Росія, я вважаю, вже програла. Тут питання скоріше, ми ще не виграли, а вони вже програли. Скільки швидко це станеться. Тому вони можуть борсатись, вони можуть закуповувати ще якісь там безпілотники, скажімо так, сумнівної ефективності. Байрактари ж їм чомусь не продають, то вони шукають якісь альтернативи. Я вважаю, що це не дасть для них ніякого результату. А те, що по мирним місцям, ну, тому що це така країна, вона отак воює, вона вважає, що це нормально, це не лицарська, це не порядна війна з їхнього боку. От, я вважаю, що вони ще за це все, всі, хто до цього причетний, коли ми переможемо, понесуть відповідальність. Ну, от ми пам'ятаємо про те, що таким важливим переломом у цій війні стала саме західна зброя, західне озброєння. Пам'ятаємо, що після того, як ми отримали Хаймарси, то ми змогли, ну не тільки Хаймарси, там багато всього, що ми змогли знищувати саме БК, боєприпаси, так, склади боєприпасів в різних точках. Але, знаєте, от я ще хочу запитати, а от Кримський міст, ми розуміємо, що коли по Криму цей був вибух, не знаємо, хто це, може це НЛО, може вони курили, коротше палили, тобто ну немає в нас таких даних, на жаль, поки що, може потім з'ясується. То от після Кримського мосту, чи побачили, ну ви чи ваші побратими, ну тобто чи побачили ЗСУ зміни якісь у постачанні, тобто чи стало менше, чи воно залишилося таким, як і було? Дивіться, коли українські Збройні сили почали, скажімо так, інтенсивно знищувати склади з боєприпасами, інтенсивно знищувати переправи через річки,
Ну і Кримський міст як один із, скажімо так, пунктів цього плану уражень. Тобто він же там, це не єдине місце. Вони намагаються постійно будувати переправи, їх знищують. Вони намагаються наводити понтонні мости, їх знищують. Ну, кажучи вже про те, що тримають навіть комунікації між тим, що у них лишилося в зоні, скажімо так, доступної логістики під вогневим контролем. Так, це відчулося. Я чітко пам'ятаю, що було тиждень. От у нас був тиждень, коли наші позиції обстрілювалися без коригування, але настільки інтенсивно, тому що відчувалася дуже велика кількість боєприпасів і можливість це все застосовувати. Що моя група, пам'ятаю, 6 виходів, 6 днів, кожен день під дуже інтенсивним вогнем, не жаліли по піхоті гради, хоча позиції були суто піхотні, там, ну, вони не знали, що там і хто там, але скоріше мало виглядати це так, що там сидить 1-2 чоловіки, і вони, скоріше всього, так думали. І навіть в такій невеликій кількість людей вони не жалкували використовувати касети граду, використовувати 152-гі снаряди по 10, по 15, по 20 снарядів в точку, і це все летіло. І, звичайно, це складно психологічно, і рано чи пізно така інтенсивність, вона приводить до певних втрат. Як тільки почалася робота по складам, інтенсивність зменшилась в рази, принаймні ствольної артилерії та РСЗО. На танки, мабуть, вони певну кількість боєприпасів все-таки встигли накопичити, тому що танки ще продовжували деякий час огризатися. Ну, ми, правда, потім трошечки попалили, стали менше огризатися. Так, дійсно, це працює, і я вважаю, що логістика, або успішна логістика, або неуспішна логістика є багато в чому причиною для перемог або поразок. Тому знищення їхньої логістики – це великий крок до наближення, як я вже казав, скажімо так, не наближення, а прискорення нашої неминучої перемоги. А що ви знаєте про те, яким чином вони намагаються все-таки зробити якісь переправи через Дніпро? Пам'ятаємо, що Херсон на правому березі Дніпра, що нібито психологічно вони навіть вже з ним попрощалися. Мається на увазі, що дуже їм буде важко його втримати, неможливо втримати. Всі експерти чомусь кажуть про те, що це просто питання часу, коли ми деокупуємо Херсон нарешті, так? І пам'ятаємо про те, як ЗСУ працювали по Антонівському мосту, по тій переправі Каховської ГЕС і так далі, так? То що ви знаєте, що зараз вони роблять для того, щоб постачати якісь ресурси для свого угрупування на правому березі Дніпра? Дивіться, є кілька методів, скажімо так, резервних, які завжди лишаються, і контролювати які вкрай складно. Це постачання за допомогою гелікоптерів. Завжди можна ними щось, але це дуже дорога логістика і дуже, скажімо так, малі об'єми. Гелікоптер – це все-таки вам не, скажімо так, це може бути і вантажівка, бо невеличка вантажівка, але багато ти так не довезеш, і той ресурс, принаймні палива, а також ресурс самого гелікоптера, який на це витрачається, це, скажімо так, несерйозний спосіб логістики. Понтонні мости постійно намагаються щось відбудувати, тихесенько вночі поставити, перекинути, перевести. Наскільки я знаю з тієї інформації, якою я володію, успіху великого вони в цьому не мають. Як це відчувається? Як це відчувається на фронті, що той рівень тиску, який у них був до початку, скажімо так, інтенсивної роботи Збройних сил України по їхній логістиці, по їхнім тилам, у них відновити не виходить. Це все, як я не вважаю себе, скажімо так, експертом, скоріше військовим. Але моє відчуття таке, що вони не робили, ті там способи комунікації вони не придумали, що Херсонщина буде відвойована, і це дійсно питання часу, і я думаю, досить невеликого часу. Добре, це ми всі в це віримо і точно знаємо, що це буде. Якщо говорити про Херсон знову ж таки,
Ми пам'ятаємо, ну от зараз з'явилося декілька заяв про те, що ну ці гауляйтери, вони кажуть, що треба там вивозити дітей, щось таке. Ми розуміємо, що цих дітей, чи цих там літніх людей будуть використовувати як заручників. Ми подібне бачили, скажімо, на Харківщині. Там також, коли була ця тимчасова окупація, то батькам пропонували, щоб дітей кудись вивезли, і зараз їх не повертають. Кажуть, самі батьки мають поїхати кудись під Геленджик. То наскільки велика загроза щодо того, що відбувається з цивільним населенням там? Як ви її оцінюєте? І що ви знаєте про те, що окупанти зараз, ну який тиск вони саме чинять на українців, які наразі перебувають на тимчасово окупованій Херсонщині? Ну, я можу сказати, як основне, що росіяни у цій війні, ну, вони розкрили, вони завжди були такими, але в моїх очах вони розкрили себе як люди абсолютно без честі. А як люди, у яких немає честі і абсолютно ніяких людських нормальних моральних орієнтирів, ну, немає ні честі, ні совісті, то робити вони можуть фактично все, що завгодно. Чи користувалися вони такими брудними методами до цього? Так, безумовно, користувалися. Зібрати мирне населення, я не знаю, якими інструментами, чи обманом, чи примусом завести в село, яке має штурмуватися. Якщо є ризик штурму з боку росіян, то українська сторона евакуює мирне населення. Тому що, перше, це шанс, що воно може загинути або отримати поранення. Ну і морально-психологічно для мирного населення це завжди дуже важко. Вони ж цього не роблять, вони роблять навпаки. Навіщо? Ну, з одного боку, можливо, їхня квола пропаганда намагається скліпати якийсь конструкт, показати, що українці там, можливо, погані люди, що вони там не жаліють, як кажуть у нас, мирняк, і готові там на все йти. Хоча насправді це не так. І навіть по роботі моєї групи, там артилерії, скільки разів ми спостерігали цілі в, не буду називати назву населеного пункту, які було легко вразити, але ми не давали ці координати. І я певен, що артилерія би не підтвердила роботу, тому що там знаходилось мирне населення. І по-людськи скажу, що дуже шкода цих людей, і я би всім, хто має таку можливість, рекомендував би евакуюватися під будь-якими приводами, покидати території, де будуть вестися бойові дії. От, а те, що ті колаборанти, ті люди, які підтримують, скажімо так, цю всю нечисть, ну, хай також тікають. Справді, ми ж не кровожерна країна. Я б хотів, щоб під час того, як ми будемо звільняти свої території, загинуло якомога менше людей. Ну, а ті, хто воюють проти нас, це фактично вже в моїх очах не люди, то вони вже свою долю визначили. Пане Микола, дуже дякую вам за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе, ваших побратимів. Микола Волохов, його позивний Абдула. Він є керівником підрозділу, розвідувального підрозділу «Терра», був з нами на зв'язку. І що? Спеціальний ефір на Радіо НВ продовжується. Пане Микола, дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Бережіть себе, ще раз повторю. Гарного вам дня. І вам також.